Це світ, який неможливо осягнути розумом, лише відчуттями. Світ прихованих думок, потаємних вірувань, замаскованих емоцій та скритих переживань. Приховане – так називається нова виставка в галереї на Спаській, 45, двох молодих львівських художників – Романа Хруща та Зоряни Савки. Незважаючи на те, що автори дуже різні, їх поєднало якраз таки відшукування потаємних людських емоцій. Вони по-різному проливають світло на той невидимий світ, що існує поза нами, і звертаються до різних аспектів прихованого, розповідають молоді митці. В мене робота більше акцент є на людей, як вже говорила раніше, мене дуже цікавлять психологія людей, їхні почуття. Натомість у Романа присутні релігія, і ми, якби можна так сказати, на початку працювали самостійно кожен окремо в своїй темі, але коли вирішили робити виставку, то ми деякий час обдумували над назвою. І якось так випало приховане, бо ми помітили, що і в мене, незважаючи на людей, прихована, і релігія теж, це якась прихована стихія, можна так сказати, і це нас об'єднало. Зірка Савка тяжіє до фігуративу. Як зізнається сама художниця, її приваблює психологія людей, їх почуття. Саме ці моменти життя, які є дуже особистими – моменти одкровення, спілкування з Богом чи пошуку Бога – стають об'єктом творів художниці. Роботи Романа Хруща – це більш абстрактний живопис. На його полотнах царює хаос. Але це лише на перший погляд, адже уважний глядач зможе побачити певні образи, які ніби виринають з химерного, безкінечного світу. Зазвичай це, так як, скажімо, художник це передає якісь відчуття, тобто так, зв'язок з іншим світом, ну, як з іншим світом, це страшно звучить, так? Ну, це інтуїтивно ми робимо часто, інтуїтивно щось пошукається, от хочеться зробити так, таку розкладку плям, потім щось то-то-то, і з часом бачиш, що образ якийсь з'являється, і починаєш тоді вже працювати на цей образ, коли вже його побачив. Мистецтвознавець галереї Олександра Філоненко характеризує роботу художників як своєрідний неосакральний живопис, що тяжіє більше до іконопису. А є відсилка к іконописі, то можна сказати неосакральна живопись, я би назвала це так. Вот, особенно в ее случае, потому что композиции, вот есть такое понятие, иеротическая композиция, то есть изображающие некие священные сцены, они очень четко по вертикали выстраиваются обычно, там очень симметричные, очень лаконичные такое изображение. Вот, эти иеротические вещи, они были у египтян, и потом были восприняты, собственно говоря, иконописью, то есть вот они явно в этом строю. Я бы назвала это не совсем религиозной, но вот неосакральной живописью. Выставка триватиме до 18 травня. Наталія Паламарчук, Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.